Новий експонат з'явився у музеї спротиву Голодомору. Більше дізнаємося від Олександра Сухомлина, виконуючого обов'язки директора комунального закладу музею спротиву Голодомору Дніпровської міської ради, і Валентина Рибалки, завідувача експозиційно-виставкового та видавничого відділу комунального закладу музею спротиву Голодомору Дніпровської міської ради. Дуже рада вас бачити. І дуже добре, що ми бачимо ось цей експонат у нас у студії. І ще є і книга, яка видавалася, ми розкажемо також про неї. Так, це так. З Полтавської області книга, і ми про це теж зможемо більше подивитися. Тож, з приводу виставки одного експонату, розкажіть, будь ласка, як проходять в музеї такі виставки, і чому саме цей експонат зараз цікавий, чим він цікавий, як він потрапив, і взагалі, чому саме про нього ми будемо сьогодні говорити? В музеї відкрилася виставка одного експонату, яка має назву «Інший погляд зі старого фотоальбому». Власне, цей експонат – це є автентичний фотоальбом, який представляє історію колгоспного будівництва в селі Білики на Полтавщині. Це село з багатою цікавою історією. Там бувало чимало різних діячів історії України визначних, і не тільки, письменників, зокрема. Але в чому цінність даного експонату для теми Голодомору? Цей альбом представляє офіційний радянський погляд на історію колгоспного будівництва. Це робота учнів однієї з місцевих шкіл, які 70-ті роки зібрали матеріал до історії власного села і, зокрема, колгоспу. Тобто це суто такий офіційний погляд. Але тут зафіксовані імена активістів, імена тих, хто організовував перше товариство спільної обробки землі. Ми можемо показати, подивитися, як, що тут представлено, так, як виглядає цей альбом. Ну, мабуть, багато хто впізнав, тому що ще від бабусь і дідусів залишилися, від таки, до нащадків прийшли такі альбоми. Я думаю, у багатьох родин, мабуть, є щось схоже. Але тут цікаво тим, що тут не лише фотографії, от як зазвичай ми бачимо, так, а тут є ще опис. Ну, от такі от фотографії, це так теж, мабуть, ну, ми бачимо, що це фотографії, власне, тих, хто збирав інформацію для цього альбому, а потім подарував рідній школі, рідному селу. Ну, таку інформацію, так? Так. І про, тут є щось. Ну, давайте ми зараз покажемо. Тут ось з 1917 року інформація йде. І от ми бачимо, що тут все це рукопис, можна так назвати його, вручну прописано. І отут ось, дивіться, перший, хто у нас тут, це Горобець Кузьма Іванович, голова ТОЗу «Червона коса», так? Перший голова колгоспу «Червона Україна». Ось з цього часу починається, мабуть, перелік тих осіб, про які саме є згадка. Так, саме так. Цінність цього експонату, як я вже казав, що це хоча і офіційний погляд, радянський погляд, добу махрового застою, 1980 рік, на історію колгоспного будівництва в селі. Але, як я вже казав, тут прізвища тих, хто здійснював колективізацію. Звичайно, що з офіційної точки зору це якраз грішні люди, це активісти, вони вписані в такий, як почесний список. Але якщо з точки зору теми Голодомору, це якраз і ті, хто, власне, почав процес, який призвели до трагедії. Тобто розкрокування, колективізація, створення колгоспу. Тут, зокрема, перший голова колгоспу показаний на цих фотографіях. Тобто цей експонат, і там є групові фотографії, він якраз і дає інший погляд на ті події. Так, це офіційний погляд радянського часу, але без вивчення колективізації, наголошую на цьому, ми не можемо висвітлити трагедію Голодомору. Ось так, бачите, писалися з однією метою, опис був так, а сьогодні ми вже це можемо розглядати зовсім по-іншому. Саме так. По Біликах ми, на жаль, маємо дуже мало джерел, власне, які стосуються періоду Голодомору. Зокрема, в даній книзі, книга пам'яті, національна книга пам'яті «Жертв Голодомору, Полтавська область», тут на сторінці 242 є інформація про село Білики. Зазначено прізвище 51 особи жертви Голодомору геноциду. Але жертв значно більше. І вказано в книзі, що точна кількість жертв невідома. Тобто це лише ті, кого вдалося встановити поіменно.
зрозуміло, що на тих групових фотографіях будуть і ті, хто забирав продукти, і ті, хто помирав. Але встановити ім'я, прізвище кожного, це вже мабуть, складно. І неможливо буде. Ну, це хіба що дослідження таке вже використовувати, їхати в село, там проводити дослідження, може опитувати, може хтось із родичів залишився. Навряд чи це принесе якісь результати, тому що вже минуло 90 років. Але сутність в тому, що такі артефакти, вони нам якраз дозволяють заповнити оці лакуни в мікроісторії. Дуже цінний вийшов альбом, тому що ми тепер бачимо наявність того, як і що насправді було. Там ми бачимо так. З фотографії саме з дій колгоспних. Тобто ми бачили, так, що так. На одній з фотографій там потрапив колгоспний об'їщик, тобто охоронець, який охороняв державні поля хлібні від розкрадачів соціалістичної власності. Там можна роздивитися гвинтівку за його плечима, він на коні. Тобто це якраз. Якраз там жива ілюстрація тих страшних подій, які відбувалися після прийняття постанови від 7 серпня 1930 року, відомо як закон про 5 колосків. Ми саме на підводі ми бачили, що вже лежить зібране в нього, так? Ну, там треба розглядати ті фотографії, так, насправді, кому цікаво, то вони можуть прийти і досконало подивитися, що ж там зображено. Виставка працюватиме до 24 березня включно, по буднях з 10 до 5. Будь ласка, ми запрошуємо всіх прийти і на власні очі побачити даний альбом. А я ще хотіла звернути увагу на таку товстенну книгу. Подивіться, яка вона. Це прізвища, і тут лише прізвища. Подивіться, вся оця книга, це все одне за одним прізвище. Прізвища йдуть, ось це жертви Голодомору. Тобто ми бачимо, в яких масштабів, це лише Полтавська область. Подивіться. Просто жах. Просто коли подивишся на це, скільки тут прізвищ, маленьким, дрібненьким почерком все це написано. Тобто це жах. От, пане Валентине, на ваш погляд, ця книга лише з Полтавської області. З усіх областей такі були товсті книги? Ну, можна говорити, що зі всіх областей. Річ у тім, що на нашій виставці ця книга, вона для контрасту. Тому що цей альбом – це справді погляд з іншого боку, з боку тих, хто приймав участь в колективізації, організовував колективізацію, приймав участь, власне, а іноді ставав жертвою колективізації. Тому що я певен, що коли ми подивимось навіть фотографії, є в нас фотографія там активу села, групова фотографія, де видно, я думаю, глядачам актив села, да? Це от якраз ті самі активісти. Я думаю, серед них теж були жертви Голодомору, трошки пізніше, через декілька років, це 31-й рік, через рік, через два були теж жертви, або принаймні їх родичі, або знайомі, їх односельці. Але це офіційна версія. Ну, до речі, коли я починав працювати над цією виставкою, мене завжди приваблював погляд з іншого боку, тому що наш музей, звичайно, показує історію спротиву Голодомору, показує Голодомор в першу чергу. Тобто показує ті негативні сторінки колгоспного будівництва. Але музей, як будь-яка наукова установа, він повинен висвітлювати історію об'єктивно, стереоскопічно, з різних боків. І ми не можемо викреслювати погляд тих людей, які були, так би мовити, по інший бік барикад. Але ми показуємо історію знову-таки на контрасті. Ми показуємо цю офіціозну радянську версію, де показаний період зростання колгоспу. І справді, коли ми почитаємо дані цього альбому, текст, ми побачимо, що йшло рік за роком, йшло зростання поголів'я там, птиці, свиней і таке інше, врожаїв. Але ось поруч лежить книга пам'яті, де, зокрема, є оце село Білики Кобиляцького району, тепер воно Полтавського району, Полтавської області, де перелічені жертви, де визначено 51, власне, прізвище, і написано, що точна кількість невідома. Нехай вона й невеличезна кількість, але це кількість жертв в такій чорноземній зоні, зоні інтенсивного землеробства, і навіть така велика кількість жертв. Це все для того, щоб показати на контрасті. Але знову-таки повторюсь, сьогодні була, до речі, дискусія з цього приводу, там один із наших учасників презентації, представник однієї поважної організації, пов'язана там з історією репресованих, от він виступив, каже, я не бачу цінності в цьому альбомі.
інші історики виступали, і я, зокрема, залишаюсь при своїй точці зору, що цінність є, як в кожному експонаті, в кожному історичному джерелі, яке відбиває ту епоху, наскільки воно може відбити десятиліття, навіть століття вже фактично того, що було раніше. І насправді цінність велика є. Це якраз от погляд з того боку. А як потрапляють такі експонати до музею? І це ж не один експонат. Це цікава історія. Як потрапляють? Багато експонатів до нас потрапляють в результаті дарувань. Ну, я займаюся цим предметно, тому доводиться шукати людей, які потім дарують і готувати ґрунт для цього. Хтось шукає нас сам і дарує. Оскільки ну, в мене особисто велика кількість знайомих, які займаються громадською діяльністю, істориків, хтось щось підказує таким чином, щось ми шукаємо, власне. Оцей альбом став результатом такого комбінованого пошуку. Власне, цей альбом я побачив на інтернет-аукціоні Віоліті. Угу. О, реклама, да, вже не скрита навіть реклама. Ще в 22-му році я побачив. Але він мене зразу зацікавив, але коштував він надто дорого для нашого музею, 5 тисяч гривень. Звичайно, я плани про покупку цього альбому відклав в довгу шухляду, а потім зі мною по меседжеру зв'язався мій добрий товариш, історик теж, який зараз мешкає в Кривому Розі, це Денис Шаталов. Він каже, так і так, пане Валентино, дивіться, який цікавий альбом. Я кажу, пане Денисе, я бачив цей альбом, але пан Денис, який сам є колекціонером фотографій, він виявляється знайомий з цим антикварним дилером. Він зв'язався з цією людиною, я попросив його. Ця людина дозволила дати свій телефон. Ми вже, власне, з ним зв'язалися. Коли він знав про музей спротиву Голодомору, він знизив ціну до 3 тисяч гривень. Але сума для нас, на жаль, знову була і лишається непідйомною. Ну, я пішов на крок, яким я ніколи не йшов, але сподівався, що й не буду йти далі, але мені сьогодні порадили, що нічого в цьому поганого немає, в принципі. Я вийшов на Фейсбук, попросив про допомогу фінансову, власне, на купівлю цього альбому. Люди відгукнулися, і досить швидко була набрана відповідна сума. І от таким чином альбом опинився у нас. Ось так. А бачите, як зараз потрапляють експонати до музеїв. Така от історія. Так, пане Олександре, ви хотіли щось додати? Так. Я хочу сказати, що наш музей вже не вперше проводить виставку одного експонату. Такий формат, з огляду на наше приміщення маленької площі, є наразі найбільш прийнятним. Хоча, безперечно, є що показати, є що виставити. Це вже третя виставка така. А починали ми з того, що влітку минулого року у нас була виставка двох експонатів, двох скринь. І нещодавно у нас була виставка щоденника окупанта з приватної колекції. Щоденника російського окупанта. Ми і надалі будемо дотримуватись такого формату, бо наразі, я ж кажу, він є одним з найбільш оптимальних. І ще також хотілося б зауважити, що за період воєнного стану, повномасштабного вторгнення, все-таки збільшився інтерес людей до трагедії Голодомору. З тих відвідувачів, які до нас приходять, можна дізнатися їхні якісь родинні історії, вони багато про це починають розповідати, говорити самі. Що сприяє такому стану речей? Безперечно, це війна. З одного боку, зараз країни світу одна за одною визнають нашу трагедію геноцидом українського народу. Зокрема, в п'ятницю, як ми знаємо, визнала Бельгія. Тобто вже 25 країн, які визнали Голодомор геноцидом. Але задумаємося, якою ціною це відбувається. Колосальні жертви, гинуть кращі українці, і це величезна трагедія сучасності. І саме завдяки тому, що зараз люди на власні очі бачать, що відбувається, саме тому відбуваються і певні зміни в свідомості. З іншого боку, з'являється цікавість іноземних журналістів. До нас, зокрема, влітку приїжджали журналісти нідерландської телекомпанії, і перед Днем пам'яті жертв Голодомору до нас вітали італійські журналісти з телекомпанії Rai News. І буквально 2 тижні тому збиралися приїхати також журналісти з Нью-Йорка, які працювали в зоні бойових дій, але ну,
там більш актуальні сюжети. А що їх найбільше цікавить і яку інформацію ви їм даєте, аби вони могли розповсюдити в своїх країнах? В першу чергу їх цікавить, щоб доступно пояснити, що таке Голодомор. Тому що ще в Нідерландах, ще в Італії, на жаль, про це практично нічого не відомо. Хоча тут теж є парадокси, тому що з цих країн проходять два дослідника, які якраз це питання піднімали на міжнародному рівні. Але про це окремо. Їх також цікавить, власне, спорт Голодомору, власне, тематика нашого музею. Про все це я розповідаю в своїх інтерв'ю. Угу. І вони також можуть це потім розмістити на своїх платформах, так, і люди вже зможуть дізнатися. Так. Взагалі в світі до України змінилося ставлення, особливо зараз. Ми бачимо, що Україна вже інакше виглядає, інакше звучить, і будемо сподіватися, що і ті теми, які болісні для України, вони також будуть висвітлені так, як це треба для нас, так, як було насправді, аби це не було там ніяких перекручувань і такого іншого. Так? От для того, щоб це все було відкрито і відверто, що нам потрібно зробити, от на ваш погляд, пане Валентине, і що вам вдалося вже зробити на сьогодні у своєму музеї? Якщо говорити про наш музей, то нам потрібно надалі нормально, ефективно працювати. Для музею потрібні експозиційні площі для того, щоб розмістити те, що в нас є в основному фонді. А наш основний фонд, він вже складає близько 2000 екземплярів. У свій час я займався розробкою концепції експозиції, це поки що так, в нарисовому вигляді. Але згідно цієї концепції і згідно тих експонатів, які в нас є, ми можемо показати і події Голодомору, і те, що було до Голодомору, і після, до краху Радянської імперії, по суті, всю продовольчу політику провальну Радянського Союзу в цій царині. Але, на жаль, для цього потрібні експозиційні площі, для того, щоб розгорнути цю роботу. Ну так, щоб можна було і площу отримати, так, і щоб більше було експонатів, так, і не так купувати з такими проблемами. Але, тобто... але зараз музей вже зараз перетворився в досить потужний центр на регіональний з вивчення Голодомору. Ми проводимо купу різноманітних заходів, власне, музейних, освітніх заходів. Працюємо з переселенцями, з дітьми, з різними категоріями, зі студентами, школярами. Тобто музей вже перетворився справді в великий освітній, великий центр. Пане Олександре, наостанок хочеться таки ще більше дати інформації для наших глядачів, аби справді вони розуміли, що можуть приходити і дивитися не лише на цей експонат, який з'явився зараз, а це він теж дуже цікавий, але є ще, от ви казали, у вас дві скрині було, так? Чи вони там є зараз, чи ви їх змінюєте, потім через брак приміщення ви кудись, може, відносите, чи вони там є? Питання в тому, що їх немає куди перенести, і тому вони стоять на своїх місцях. І оце дуже, дуже така проста відповідь. Що стосується нашої діяльності, наших заходів, на цей рік заплановано насправді дуже багато заходів, програма, план дуже насичений. У нас щотижня відбуваються або лекції, або майстер-класи. У нас щомісяця відбуваються виставки. Тобто, безперечно, і наголошую, що всі наші заходи є безкоштовними. Крім того, планується проведення низки екскурсій, вже коли буде відповідна погода, тобто з квітня по жовтень. По місту? Так, так. Це екскурсії по місту, які пов'язані з темою Голодомору та масових штучних голодів, відповідно до тематики діяльності нашого закладу. Угу. У нас, як я вже казав, відбуваються лекції, пов'язані з Голодомором, геноцидом та масовими штучними голодами. Відбуваються різноманітні освітні заходи для різних категорій населення. І крім того, діють тимчасові виставки. Я вам дуже дякую, що сьогодні вдалося нам побачити ось цей експонат, що ви принесли ось цю книгу, і люди побачили той масштаб, так, справді, що було в Україні. І я думаю, в українських родинах ніхто не забув те, що було, і те, що було з їхніми прадідусями, прабабусями. І ми ще довго будемо пам'ятати і сподіваємося, що ніколи тут цього не повториться. Все зробимо для того, щоб так було у нас і надалі. Я вам дуже дякую і зустрінемося за декілька хвилин.